Порадьте мені, будь ласка, яскраву, неординарно мислячу і, головне, дуже відповідальну організацію, яка вміє готувати відеоролики, ну, без вагань. Це Девати Продакшн. Для нас було важливо це професіоналізм і максимальна лояльність до нас, як до непрофесіоналів. Нам потрібні були підказки на кожному етапі. На етапі створення сценарію, на етапі вибору акторів, на етапі зйомки, на етапі домовленостей про приміщення, про те, як це має виглядати, на етапі монтажу і так далі. Це не просто продакшн, це єдиний організм, єдина команда, котра на одному диханні працює щоденно і навіть майже цілодобово. Диваки – це дуже проникливі люди, які гостро відчувають клієнти. Вони працюють тихо, без пафосу, а результат виходить вау. Що нам дуже подобається – це оперативність, з якою компанія виконує замовлення, та те, що вона відразу розуміє всі наші побажання. Кожний проєкт у нас якийсь особливий. Я дуже люблю сама бути на процесі зйомки, тому що з командою дуже весело. Тобто це день дуже крутий. Мені завжди цікаво дивитися вже більш готовий продукт, який особливо ти пам'ятаєш на етапі задуму, і тут ти його бачиш вже ожившим, реалізованим. Це дуже приємно, мене завжди дивує. Тому що те, що здавалося на етапі задуму невідомим, інколи навіть сухим, воно стає живим, яскравим часто і надихає працювати далі. Якщо ви думаєте, що диваки працюють, ви дуже сильно помиляєтеся. Вони кохаються у своїй справі, у тій справі, котру вони роблять. Ну, Диваки Продакшн, ви ж ніколи не стоїте на місці. Вони люблять експромти, ризики. І це можливість отримати дуже креативні результати. Вони дружні, це допомагає працювати злагоджено, на одному диханні. Приємно, коли у партнерів, незважаючи на інтенсивну співпрацю, лишається креатив, лишається професійний творчий запал додати ще щось, створити якийсь малесеньку вишеньку для торта. Це було класно. Вау!